Доброго раночку. Так, займають просто наш собачий пляж. Займають під палатки. Бачите, що робиться? І от там ще ж далі, не знаю, видно чи ні. І ще далі, і далі. В общем, весь берег в палатках. З дітьми треба десь шукати інше місце. Доброго ранку, нарешті ми зустріли Сема, бо вони гуляють в 6 ранку, кажуть, будемо в 5 виходити. Кеті ниряє. Семочка, Сем такий хлопчик, гарний. Такий гарний хлопчик. Що тут у нас, вода зелена з цього боку, да? Ребяточки? А, да. Ну, при такій жарі, яка може бути вода? Отака вода. Прямо таки не дуже. Семочка, привіт, ти красунчик, ти красунчик. Катюнчик, пішли далі, відпускаємо Сема, пішли. Каже Юра, треба виходити в 5 ранку, а то й раніше. Все одно не спимо. Так, собаки, пішли. Ой, прибігли додому, поки світла немає, запустила Жоріка. Ми так бігли, в 10 повинні були включити світло. Поки ми прибігли, поміняли графік, і тепер вімкнуті ж в 12. Так що Жорік вперед. От, Кеті, я двері, бачите, позакривала. Кеті прибігла, не захотіла в ванну, вся в піску, залізла під кровать. Отуди під Сашину кровать я зараз позакривала, бо Жорік вже прибирає. От, і от Жорік прибирає, вона зараз вилізе звідти і витруситься отут. Ну, віночок в допомогу. От, я теж поки світла немає, голову мию. Все роблю, все, що можна зробити без світла. А вообще, конечно, жесть. 4 години, холодильник розмерзається. Все прямо ну дуже. То 2 години ще більш-менш, а 4 години це вже не дуже. 12, світло вімкнули. І ось лайфхак. Угу. Працює, слухайте, працює. Вентилятор, тряпка. Мокра тряпка, викручуємо, кладемо в морозилку, вона там замерзає, потім світло вмикають, тряпку достаємо, отак чіпляємо перед вентилятором. І о чудо, тут холодний, дуже холодний воздух іде, бо тряпка холодна. Отак от, я вже другу кинула в морозилку. Дома прибирає Жорік, а отака чистесенька машинка, бо допоміг помити Сашик. Я забирала друзів з дачі і помила машину. Зараз розповім. Намагалася трохи підфарбуватися, але можна тільки протерти вологою. Ой, капець як жарко. Так, друзі, чому така чиста машина в мене? Ой, я краще буду в окулярах, мені здається. Чому така чиста машина? Забирала Сашу з Танією з дачі. Вони знову були на дачі, і знову їм треба було додому. Таня дзвонить, каже, забереш нас, мені вже так незручно, але ж забери. Кажу, так, звісно ж заберу. Кажу, ну якщо у вас є вода, ну звісно, я б без води приїхала, але ж пошуткувати було треба. Ну, шутка вдачна була, дуже вдала шуточка. Справа в тому, що я проїхала по всім заправкам, мийкам. Відключають світло, і всі мийки просто битком забиті. Кажу, запишіть на коли там, ну, через день, через два. Він каже, а як я запишу, коли ми не знаємо графіка на завтра?
Тобто я вас запишу, ось, дивіться, у мене там 12 людей, да, вже в запису. І я вам подзвоню, коли прийде ваша черга, коли вмкнуть оте світло. Тоді вже я там щось там зможу, ну, тобто, може на 8 ранку, може на 7 вечора. Тобто, як світло включать, так і буде. Ні, ну це ж неможливо, я ж так не можу. В общем, на другу мойку, на третю мойку не можна помити. І тут мені Таня їх треба забрати. Я думаю, опа, дача, дача. Відра, водичку, бігом заливаємо все і миємо. Таня, Таня, звісно, все, бігом, їй час, Саша вже все, воду несе, все, несе, все. Кажу, беру тряпки і їду. Отож, я до їх приїхала, і ми з Сашою в дві руки. Там ми її вимили за 15 хвилин, ну за 20. І я вам скажу, не гірше, ніж на мийці. Ну, всередині та машина чиста, абсолютно чиста. Просто оця ж вся пилюка, оце весь пісок, оце все летить, оце в нас і досі пух летить. Я не знаю, я от вікна не мию, в мене там таке на вікнах робиться, що страшне. Треба ж зняти решотки, знову-таки туди вилізти, все позмітати. І я постійно думаю, ну вже все, вже завтра, вже завтра. А тепер думаю, да ніфіга. І не завтра, і не післязавтра, а як спаде жирюка. Ну і нафіг ото все вже, там той пух, хай вже все місце, тому що, ну як це, зараз таку жару, це мить вікна. Там я зварюся на тому вікні. Ні, то, в общем, відміняється. Отак от я вимила машинку. Ну і що? І 250 гривнів зекономила. Нехай мені буде хуже, якщо вони мені відмовили помити машину. Ой, взагалі, звісно, шутки шутками, а світло вибиває з життя просто. Ну, тренувань в мене знову не було. Я поїхала туди, боже, полазила з пилососом, включила цей, господі, кондиціонер. Ну, за півгодини, ну трошечки, зовсім трошечки остив той зал, і я розумію, що в 6 включать світло, да, я там хвилин 20 воно попрацює, все, і нам треба починати тренування. І я написала, дівчата, я не хочу, щоб в мене хтось в обморок впав, бо не дай Боже, ну це ж все ж таки тренування, це ж не посидіти, це ж треба працювати. От, тому кажу, дівчата, дома присідаємо, прескачаємо. Ой, сподіваємося на те, що ця жара скоро спаде, все в нас буде нормально, ми повернемось нормально до тренувань. От такі в нас справи. Так, я чекаю Віку. Вона сказала, що як їх бо у нас вже знову це в нас в 12 включили, в 2 виключили, і все. І тепер до 6-ї вечора світла не буде. Тобто, які там кондиціонери. І в мене все ж таки трошечки вдома краще. А Віка каже, що в неї вона як вимикає кондиціонер. Ну, за 2 години нагрівся, тобто вона, звісно, ще охолодилася, то вона ще з годину може бути вдома. Вона каже, через годину вже просто неможливо. То прибіжу до тебе. Так що, отак заманюю до себе. Боже, нічого не лізе, я не знаю. У мене Кеті жрать і жрать і жрать. Куди, як таку жарюку, я не знаю. А я, взагалі, мені нічого не лізе. От каже, Віка мені каже, у тебе недостатньо калорій, ти порахуй, коротше, почала мені там висчитувати, скільки мені треба тих калорій з'їсти. Ну, це неможливо. Це просто неможливо. Ні, ну можна, звісно, з'їсти снікерса здоров'яного, але ж як його з'їсти в таку жару того снікерса. Я вчора морозиво з'їла. Таке смачне. Безпроіграшний варіант. Каштан. Дуже мені подобається. Але я дуже рідко його їм.
вчора везла Таню Сашою з дачі, зайшли в АТБ, там скупитися треба було їм. От, я зайшла і купила морозиво, сіла в машині так на палички, просто з'їла. Додому не привезла, щоб Кеті не досталося. Так, ну що? Ага, ще от в цій маєшці ви мене будете бачити ще, мабуть, довго. Бо нічого іншого я на себе вдіти не можу, щоб ви розуміли, далі на мені там вже одні труси, більше нічого. Ну, це вообще, ну як можна на себе щось вдягти? Ну, от отак от. Воно там продувається. Це мені Маша колись подарувала оцю маєчку. Ой, мабуть, Маші було років 15. Ось, розумієте, стільки її оце? То як у тій моїй кофточці, що тепер у мене нова така, так оце і оці. От так от. Ну, все. Що могла, розповіла? Будемо займатися домашніми справами. Да? Поїхали. А оця красуня прийшла. Залізла отуди десь під кровать, образилась на мене. Де вона? Оно, дивіться, воно. І не вилазить. Ага, образилась на мене, що я їй вуха повитирала і засипала порошочком. Бо вони в неї там червоні, потіють вушка, да, потіють. І запалення там в ушках, вушка червоні. Думаю, що вона там і шкрябає ті вуха туди, а вони червоні. Ну, в общем-то, я це все діло пропромокала салфеткою, серветочкою, а потім засипала чудо-порошочком. І вона, воно в башейнику, взагалі, залізла, щось там нюхає і не виходить. Давно вже. Я сподіваюся, що ось Віка прийде, як у неї світло вимкнуть, то вона її туди вимане. От так, лежить на мене, дивиться і не виходить. Нят, категорічно. Ага. Пішли, Кеті, пішли. Давай, вилазь. Ні. А я повиносила своїх равликів оцих всіх на балкон. Тут, звісно, спекотно. В кімнаті не так, але ж тут повітря, воздух, а вони там під цими всіми кришками, вони просто позалазили і, в общем, стан у їх був не дуже. Я вже дивлюся, думаю, боже, вони там поваряться. Я їх винесла сюди, отак відкрила повністю контейнер, періодично заглядаю, щоб ніхто не втік, і отуди поставила малого. Оно, бачите вже? Отже ж вредне. Я йому огірочок поклала, щоб воно їло, а воно бігає. До речі, дивіться, який в його прирост уже. Але чомусь він дуже якийсь світлий. Це бачите, оце все, що світле, це вже в його прирост. Угу. Так, ти давай бігай там у себе в контейнері, нема чого тікати. От. А чого я їх показую? Ну, по-перше, що всі спасаємося від жари. А по-друге, що я хотіла, щоб ми ж таки спостерігали за тим, як в гарних умовах, де той покоцаний, той покоцаний, ти де? Оце, здається, покоцаний. Ну, побитий. Ну, давай я тебе з огірком разом. Отак. Дивіться, прирост. Виламане оце. Бачите, заростає? Отак. Оце вже оце все біле. Ось. Це вже за цей тиждень виросло. І бачите, я казала, що не буде тут отієї ями виламленої. Бо він нормально їсть кальцисуміш. І оце трошечки розтягнеться. Ну, вмятина, звісно, буде. Але він буде класний, я вам скажу. Якщо він отак швидко буде рости, то він ще й дожене оцих усіх слоніків. Ану, я його тримаю, він їсть.
А, у кого гарний апетит, той гарно й росте. Так, так, тут у нас апетит у всіх, по-моєму, гарний. Тільки мені нічого не лізе. Я вже не знаю, як люди їдять в таку жару. Ні, два яйця я, звісно, зранку з'їла. А ти що оце здоровила? В тебе досі росте. Вона і досі росте, уявляєте? У неї там оновлюється, оновлюється отой прирост. Вона, звісно, дуже тяжка. Треба її зважити, мабуть. Ось Віка прийде, ми її зважимо. Так, Віка ще не прийшла. Ага, а Кеті вже... Кеті вже вилізла. Зараз я вам її покажу. Вже вона лежить на вологій тряпочці, вона розібралася. Наш кондиціонер уже не працює, світла вже немає. Що то там уже валяється, ото мох пакувала. Так, а ця красуня, бачите, на вологій, холодній, з холодильничка тряпочка. От, вона розібралася. А то я її підкладала отак під неї, вона встане і піде. Не могла зрозуміти, ну ніяк не могла. Але ж нічого. Жара – це таке діло. Я порозкладала вологих тряпочок для неї по всій хаті. Ну, дивіться, Жорік у мене як поприбирав. Боже, який молодець Жорік. У мене і тут все волога лежить. От, вікна закриті, але ж як сквознячок, то таки тут краще на оцій вологій. От так от у нас. От, до речі, хто як спасається від жари? Вже у кожного ж є якийсь лайфхак. Ой, так і хочеться сказати фак. Лайфхак у кожного є. Тому пишіть. Да? Бо я от не знала, що біля оцього вентилятора, оцього міні-кондиціонер у мене тепер, можна поставити стул, повісити тряпку, і буде все добре. До речі, треба достати тряпку з морозилки, бо не видеру. Я вже побачила Віку в вікно. І зараз нарешті у Кеті настроєння підніметься. Так, Кеті, зараз настрій буде в тебе класний. На холодненькому хорошо лежати, так? Да? Вушко позаглядати можна до тебе? Можна позаглядати вушко чи не можна? Вредіна, да? Зараз як підірветься, як побіжить, радісті повні штани будуть, да? Спостерігаємо, щось вона довго йде, вже ж вікно я її бачу. Ава! Ава! Що там? А хто хворий? Хто там? А хто хворий? Хто там? Тихенько виходимо. Хто там? Хотіла сказати, вимкни світло. Мам, у тебе так хорошо в під'їзді. Так. Да. Там можна жити. Так. Віка каже. Віка каже, можна. От уж бачиш, для Кеті кругом тряпочки порозкладала. Страждаю лицо. Да, бачиш, вона вже нарешті соображалка в неї, що можна на тряпочку лягти, і воно там прохолодніше. Да. Скотч. Що? Жаркуватенько, так? Да? Твій павербанк і твій шнурок. Боже, яка краса. Зараз будемо включати інтернет тобі. Ай, слухайте, я буду з інтернетом, бо я взагалі, в мене зв'язку немає, не тільки інтернету, це просто жесть. Зараз Віка мені все зробить. Ура! Так. Щоб пилюкою, мабуть, не припадав. А як він у тебе тут чіпляється? А от там на гвоздику. На гвоздику. Це тобі буде не дуже зручно. Ой, Віка, ти що? Давай я тобі ближче стілець піду. Ні, я те зараз зроблю, я думаю, бо це ж часто треба буде робити, поняла? Не видно, ти ж ще нижче ростом, не видно дірочку, куди треба попасти. Тому будеш роутер десь переставляти. Оп,
дивіться, замігав. Тобто він у нас зараз живиться сюди. І зараз через пару хвилинок з'явиться інтернет, Wi-Fi. Ну, інтернет у мене вже є. Дякую, доця, дякую. Що б я без тебе робила? Ласка. А Віка, бачите, вже все, вже вона сидить в моїй футболочці і в мокресенькому полотенчику. Рушничочку. І після душу. І після душу. Так, я отак спасаюся. Я сьогодні смітку кажу. І Кеті так спасається. Вона вже розібралася, що на тряпочках краще. Там тряпочка вона, зараз вже не на тряпочці. Ну, зараз не на тряпочці, але ж вона розібралася. Отак. Ну що, по кавусику. Яка б не була спека, а кава то є кава. Так що всім гарного перегляду, а ми будемо пити каву. І що треба сказати? Підписуйтесь на